Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в ефірі Українське радіо Миколаїв. Ви слухаєте нас на хвилях 92 FM в місті Первомайську 105.9. Також ви можете переглянути запис програми на сайті UA Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні 22 вересня, вівторок, на студійному годиннику 12.15. У студії Ганна Стаднік за операторським пультом Любов Таран, і ми розпочинаємо програму «Радіо День». Як завжди, нагадую, ці порі працюємо наживо, телефон студії 76 92 40, код міста 0512. 18 вересня Координаційна рада з питань громадського бюджету підбила підсумки голосування за проєкти, подані містянами для реалізації за рахунок бюджету міста у 2021 році. Протягом двох тижнів, з 4 до 17 вересня включно, кожен житель міста мав змогу віддати свій голос за три проєкти – великий, малий та соціальний. Зробити свій вибір можна було шляхом заповнення друкованого бланку на пунктах для голосування або в електронному вигляді на офіційному сайті громадського бюджету. Про це повідомляється на сайті Миколаївської міської ради. Тож, тема сьогоднішньої розмови – громадський бюджет, проекти, переможці. Разом з гостями студії, а це директорка департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради Тетяна Шуліченко. Вітаємо вас, пані Тетяно. Та авторка соціального проєкту «Переможця Миколаїв – місто можливостей» Наталія Сараєва. Вітаємо, Наталю. Будемо з'ясовувати наступне. Які проєкти реалізовуватимуть у наступному році за рахунок міського бюджету? Їхній кошторис і чим цікаві проєкти ці для миколаївців? І спочатку таке питання. Дізнаємося все ж таки подробиці, як відбувався цьогорічний конкурс. Будь ласка, пані Тетяно. Дякую за питання. В цьому році у нас були трошки змінені умови голосування, оскільки знаємо, що були обмежені карантинні заходи. У зв'язку з цим ми також голосування підлаштовувалось під ці потреби. Зокрема, в цьому році було розширена можливість онлайн-голосування. Було, наприклад, Приватбанк, вони дозволяли голосувати не тільки через свої термінали, як в минулому році, і через Приват24, через Банк-ID, а також через Viber-боти і Telegram-боти. Також трохи розширилось коло банків, якими можна було скористатися через Банк-ID. Окрім того, в цьому році з метою дотримання карантинних обмежень ми перенесли пункт голосування паперовий до центрального входу Миколаївської міської ради для того, щоб розмежувати потоки тих людей, які йдуть в центр надання з адміністративних послуг і які б хотіли лише проголосувати за громадський бюджет. Тому в цьому році трошки було такі зміни внесені до процесу голосування. Окрім того, в цьому році також можна було проголосувати за три проекти – це малі, великі та соціальні проекти. І хочу зазначити, що в цьому році трохи активніші були наші містяни. Якщо в минулому році було віддано 15 тисяч голосів, то в цьому близько 20 тисяч голосів було віддано за всі проекти. Але що цікаво, наприклад, верхня межа проєктів, які проходили, вона і нижня, вона є трохи менша, ніж в минулому році. Тобто в цьому році змогло більше проєктів попасти до реалізації. Так, 35 проєктів-переможців у нас будуть реалізовані в наступному році після включення до міського бюджету. Це взагалі середніх, малих і соціальних? Да, всіх, так, всіх проєктів на загальну суму 17,5 мільйонів гривень. Тобто після того, як буде сформований проєкт бюджету на 2021 рік, і будуть включені ці проєкти за поданням головних розпорядників, вже в наступному році можна було спостерігати за реалізацією вже даних проєктів. Якісь перші кроки реалізації цих проєктів, так? Так, з наступного року. І я хочу сказати, що у нас в студії присутня переможниця соціального проєкту «Миколаїв – місто можливостей» Наталія Сараєва. Наталія, розкажіть, будь ласка, детальніше ви про ваш проєкт, на що він направлений? Дякую, що запросили в студію. Хочу зазначити, що я одна автор цього проєкту, надсила така команда. Ми розробили цей проєкт з моїми колегами, викладачами, практичними психологами Чорноморського національного університету. Ну,
І ми працюємо з цими проблемами, з дітьми, з молоддю, з особливими освітніми потребами доволі давно і бачимо всі ці проблеми, з якими вони зіштовхуються кожен день, вони, їх родини. І ми вирішили от розробити і подати такі проекти. На що він направлений? Це проєкт розрахований на молодь з психофізичними особливостями. Ну, не тільки з офіційною інвалідністю, а молодь, яка має певні проблеми. З 16 до 35 років. Тобто всі молоді люди, які підпадають під цю категорію, можуть бути учасниками цього проєкту. Проєкт передбачає проведення соціологічного дослідження. Ми повинні, перш за все, вивчити потребу нашого міста, роботодавців, які вони мають потреби в працівників такого роду, потенційні можливості взагалі нашого міста, ринка труда. Потім вивчити, які потреби є у наших молодих людей, чому ми повинні їх навчити, перш за все. Тому що ми обмежені в ресурсі часу і коштів, тому ми будемо спрямовувати наші зусилля на більш актуальні потреби. Тобто, потім після цього вивчення буде проведені тренінги для трьох груп молоді. Ми розраховуємо так кількість до 50 десь людей, 45, там три групи людей. Вони будуть також, предполагається, розподілені по своїм можливостям. Тобто група молодих людей з такою важкою затримкою, скажімо так, розвитку, які не зможуть потім бути працевлаштовані десь. Але вони можуть робити якісь такі звичайні речі руками, щось таке хендмейд. І для них буде проведено арт-терапевтичні тренінги, тренінги з хендмейду. Для інших молодих людей будуть трохи інші направленість тренінгів. Буде тренінги з арт-терапії, тренінги з комунікації. Перш за все, ми повинні їх якось розворушити, навчити спілкуватися, тому що більшість з таких молодих людей, які вони виходять зі стін навчальних закладів, а більшість відвідують школи-інтернати, де все ж таки і обмежене коло спілкування, і вони більшість свого часу знаходяться на індивідуальній формі навчання, а це також обмежує їх такі соціальні спілкування і соціальну адаптацію. Тобто, перш за все, будуть спочатку тренінги на адаптацію соціальну, на комунікацію, потім вже будуть інші тренінги на виявлення професійних здібностей, проведення професійне таке орієнтування. І потім будуть надаватися вже такі більш індивідуальні, скажімо так, тренінги з виявлення потрібностей, здібностей. Буде надані тренінги з самопрезентації, самореалізації, будуть більш такі навички, які потім знадобляться цим молодим людям в подальшому працевлаштуванні і або навчанні, тобто в подальшому їх житті, скажімо так. Зрозуміло. І про особливість проведення цьогорічного конкурсу телефоном розповів заступник голови Координаційної ради з питань громадського бюджету Артем Ващеленко. Ми послухаємо Артема і потім продовжимо. В цьому році ми спостерігаємо більшу активність громадян щодо участі в громадському бюджеті. Минулого року під час голосування більше 15 тисяч миколаївців зробили свій вибір та обирали проекти в рамках програми «Громадський бюджет». Цього року це вже більше 20 тисяч осіб. І при цьому ми спостерігаємо дуже таку показову динаміку щодо збільшення кількості голосів, що віддаються шляхом електронного голосування. Цього року це більше 18
11 тисяч. Тобто, по-перше, ми бачимо, що містяни все більше цікавляться можливістю брати безпосередню участь у процесі управління містом, самостійно, без посередників, обирати, які проекти, які, скажімо так, ініціативи є більш актуальними. По-друге, діджиталізація, яка є, можна так сказати, в деякій мірі і змушена, бо під час карантину більшість з нас все ж таки, перебуваючи на дистанційному русі, все більше долучалися до електронних інструментів, і ми це побачили також і щодо електронного голосування по проектам громадського бюджету. Ще хотів би сказати, що дуже велика активність, більша активність по просуванню ініціатив взагалі в цьому році. Якщо в перший, другий рік в нас були деякі проекти, які не було можливо їх здійснити і закінчити в проектний період, тому що так, якість заявок була не до кінця такою високою. Були деякі проблеми і у головних розпорядників бюджетних коштів, хто є фактичними виконавцями. Тобто оці от питання комунікації з авторами проєктів ми намагалися протягом цього періоду якось знівелювати. І це вдається, ця комунікація покращується. Тому можна сказати, що якість проєктів стає вищою. Щодо, скажімо так, наповнення, поки що так, більшість проєктів все рівно стосується благоустрою. Але при цьому є така велика кількість дуже цікавих подієвих проєктів. Ми будемо все ж таки комунікувати з міською радою про те, щоб обсяги фінансування громадського бюджету кожного року збільшувалися, і інструмент такого відкритого демократичного відбору ініціатив громади ставав більш впливовим. Це був заступник голови Координаційної ради з питань громадського бюджету Артем Ващеленко. І пане Артем розповідає про те, що з кожним роком проекти стають більш цікавіші, більш насиченіші, більш такі цікаві теми, і просуваються такі різні ініціативи, збільшується їхня кількість цих цікавих проєктів, так? Щодо, наприклад, кількості, то у нас щороку, звичайно, збільшується кількість проєктів, оскільки, по-перше, збільшується фінансування. Тобто у нас кожного року близько на 25% збільшується фінансування. Якщо ми починали перший рік, це було 10 мільйонів, то сьогодні ми проводили конкурс на 18 мільйонів. Тобто перший переможці там було 28 проєктів, в цьому році це 35 проєктів переможців. Що стосується такого змістовного наповнення цих проєктів, то хочу зазначити, що дійсно в цьому році відсоток переможців, які направлені саме на розвиток людського потенціалу, тобто такі так звані м'які проєкти, як ми називаємо їх, дійсно він вищий, ніж минулому році. У нас тут є і три фестивалі вже переможці. Це і Jazz Fest, і фестиваль водних видів спорту, також фестиваль для людей з особливими потребами в рамках соціальних. Дуже таки багато є тренінгових програм. Це і тренінги для школярів подавався проєкт. Також сьогодні ми чули, що і соціальний проєкт також він направлений на тренінги для дітей з особливими освітніми потребами. Окрім того, є тренінги і для осіб поважного віку, як ми його називаємо. Тому досить такий великий відсоток все ж таки залишається, це за благоустроєм, за досить багато спортивних різних напрямів в цьому році. Зокрема, це і памп-трек, якщо в цьому році у нас є, от в цьому році, в 2020-му, реалізуються там 2 чи 3 проекти саме скейт парків. Тобто досить таки був великий запит у містян на такі проекти у місті. І як ми бачимо, вже 2 цих проекти вже реалізовані, нещодавно було відкриття. В наступному році досить таки багато також проєктів, пов'язаних зі спортивним дозвіллям для нашої молоді. Тому це, напевно, відображає ту тенденцію, що містяни, є в них така потреба. Ці проєкти перемагають, то відповідно, що в них є така потреба. Тому це громадський бюджет, саме так такий гарний показник для того, що потрібно містянам, що вони бачать, повинно реалізовуватись. Тому бачимо такі різні тенденції, які ми спостерігаємо з вами. Я хочу сказати, що ми в сьогоднішній нашій програмі хочемо представити авторів і малого, і великого проєкту, і соціальний. Ось пані Наталя в нас розповідала. І хочеться зазначити те, чим цікавий малий проєкт, мотиваційні тренінги для школярів, чи є життя без лихослів'я, медіаграмотність, булінг, знайти себе. Ми запитаємо в автора проєкту Євгена Королькова. Алло, Євгене, ви з нами на зв'язку? Да, здравствуйте. Доброго дня. Євгене, розкажіть, будь ласка, про свій проєкт.
Чим він цікавий? Яка його мета? Он очень интересный. Мне, кстати, очень приятно, что практически про все мои проекты вы уже проговорили, и про памп-трек, и про скейт-парки. Приятно, что это отзывается. Насчет тренингов, это очень интересная история. Я уже 2 года подряд привозил к нам в Николаев классного спикера с тренингом «Найти себя». Мы прошли, по-моему, 23 учебных учреждения, и практически, ну не практически, а в каждом, дети говорили, что это был лучший тренинг, который они когда-то слышали. И поэтому я принял такое решение сделать это более систематизированно и подал проект на громадский бюджет для того, чтобы у меня было стабильное финансирование, чтобы привозить этого тренера сюда и как можно больше водить его по школам и проходить такой классный тренинг под названием «Найти себя», где дети могут обозначить свои таланты и понять, надо им, не надо. Ну, в общем, найти свое призвание, чем они хотят заниматься в жизни. Кроме этого, сейчас есть такие очень актуальные вопросы, как буллинг, медиаграмотность. И особенно для меня очень важно это, чтобы дети понимали, что такое неправильные высказывания, неправильные выражения, что они несут и почему они это говорят, для того, чтобы их речь была чище и им от этого было легче. И я считаю, что здесь самое важное не что мы даем детям, а кто дает. И поэтому я нашел таких классных спикеров, которые имеют взаимодействие с детьми. Вот у них есть реальный талант заинтересовать ребенка, привлечь его максимальное внимание и уже выдавать нужную информацию, когда, знаете, в плодородную почву сеять. И вот этих вот людей я нашел, и хочу их привести к нам в город, и на протяжении всего учебного процесса, учебного года в следующем году, постоянно с ними работать через вот этих вот классных спикеров. Це буде в різних навчальних закладах, чи це будуть відповідні навчальні заклади, вже якісь будете обирати спеціально, чи як? Я хочу поблагодарить все школы, которые голосовали за эти проекты, и сказать, что мы постараемся обойти абсолютно каждую школу. Угу. Зрозуміло. Євгене, ми вам дякуємо і бажаємо успіхів в реалізації не тільки цього проєкту, а й ваших тих, що також отримали перемогу. Дякуємо за зв'язок. До побачення. Євген Корлько, він такий постійний учасник громадського бюджету, і це вже не перший так його проєкт, який виграв, отримав промову. Якщо я не помиляюся, да, він з другого року, здається, він, як у нас начався проєкт «Громадський бюджет», він є автором, напевно, з другого року, в першому його не пам'ятаю, напевно, дійсно, з другого. В першому році, коли він подавав лише цей проєкт, він не отримав перемогу, тобто його проєкт не було підтримано. В минулому році вони також разом з іншим автором подали цей скейт-парк, який на Херсонському шосе, який в Інгульському районі, який був реалізований в цьому році. І бачите, в цьому році також вони подали проект, що стосується навчання, і він також був, отримав перемогу і отримав підтримку. Наскільки я пам'ятаю, у них ще Сісін там, вони разом, ці автори працюють, подають проекти. Один із цих проєктів в цьому році не отримав перемогу, тобто вони декілька подавали, один отримав, один не отримав. Окрім ще ну, цікавих ще інших проєктів, да, от, звертаємо увагу, що досить таки багато проєктів, які подаються на розвиток особистості. Да, от в цьому році це і літературні якісь вечори, і арт пов'язане з арт-терапією. Тобто досить такі проекти цікаві. Да? І буде цікаво подивитися, яким чином вони будуть реалізовані, оскільки, наприклад, серед переможців вже набагато менше тих дитячих майданчиків, да? Коли у нас було їх досить таки багато в перших роках. А якщо це вже спортивні, це якісь вже, да, більш цікаві проекти, наприклад, да? Як скейт-парки там, чи памп, трейки чи інші якісь локації, які дозволяють там займатися окремими видами спорту. Тому сподіваємося, що наступному році ми побачимо ще цікавіші, ширі, да, ще активніші такі проекти. Оскільки, наприклад, ну, на мою думку, да, як департаменту економічного розвитку, досить такі цікаві і гарні проекти, це як, наприклад,
наприклад, да, сьогодні автор представив, оскільки вони не тільки допомагають дітям там знайти себе, але таким чином вони ще формують потребу підприємств, да, в робочих тих місцях, які потрібно, оскільки досить таки багато підприємств звертається, що не є достатньої робочої сили, да, яка uh-huh. потрібна. Але це саме ті професії, які не користуються, напевне, попитом. Тобто це робітничі такі професії. І якщо такі проєкти будуть допомагати людям знаходити себе, да, і саме в таких професіях, які також потрібно нашим роботодавцям, це буде гарним прикладом того, як співпрацює підприємство, співпрацює молодь і співпрацюють органи влади для того, щоб забезпечити в тому числі і робочими місцями. Наталя, а у вас вже є якийсь план, як ви будете, можливо, співпрацювати з якимись підприємствами, щоб пропонувати учасники вашого тренінгу, можливо, на якісь роботи? Ну, дійсно, коли ми прораховували і проробляли цей проєкт, ми вже якийсь там намітили для себе цей шлях роботи. Є там певний план реалізації проєкту, крім соціологічного дослідження тренінгів, навчання потім буде такий, як ярмарка вакансій, де буде такий загальний міський захід, де буде потім вже представлені і роботодавці, і молодь, яка потребує цих робочих місць, які потребують роботи цієї. Ну, тобто різні активності і шлях вже такі пророблені. Я трохи ще хотіла додати. На майбутнє і пропозицію Тетяні Васильівні надати, що можливо переглянути той відсоток, який йде на реалізацію соціальних проєктів, тому що в цьому році кількість таких проєктів. Тому що кожен рік з'являється все більше і більше таких дійсно привабливих і актуальних проєктів. В цьому році 14 проєктів допустили до голосування, і всі вони були такі актуальні, гарні, і вони варті того, щоб бути реалізованими. Ми подавали ще один також соціальний проєкт, але вони набрали кількість достатньо голосів. Якщо б збільшити відсоток, то це буде, я думаю, для міста дуже така потужна додаткова сила. Все ж таки в такому соціальному напрямку, тому що наш соціальний напрямок в місті недостатньо охвачений і багато проблем, які потребують реалізації. Я думаю, візьму це до уваги. Я хочу представити в нашій програмі ще один проект. Це малий проект, авторка Наталія Морква. Вона переможниця, великого проєкту «Центр сучасного читання Марко» в бібліотеці імені Кропивницького. Вона нам телефоном розповіла про ідею цього проєкту. Цього року на проєкт «Центр сучасного читання» ми запропонували цікаву ідею. Це проєкт перевтілення закритого книгосховища на відкритий простір з тематичним зонуванням для любителів читання інтелектуального і змістовного дозвілля. Що у нас буде? За нашими планами, тут буде місце для багатоформатного читання, де будуть і сучасні друковані бестселери, і книги з доповненою реальністю, і місця для затишного читання, помітнення з книгою, для читання книг в електронному форматі, прослуховування аудіокниг. За нашим проєктом тут буде облаштоване приміщення креативним і сучасним зонуванням. В одній з локацій буде облаштовано сцена подіумом, звуковим проєкційним обладнанням, відкатковою зоною для того, щоб там відбувалися творчі зустрічі, літературні перформанси, конкурси, презентації, голосне читання і багато іншого. Інша локація буде призначена для неформального спілкування, обміну думками щодо прочитаних книг, постійних зустрічей у учасників літературних студій, книжних клубів, для діточок і підлітків буде окрема локація, яка теж там будуть проводитись читання для дітей і читання разом з дітьми і навчальні заходи. Там можуть зустрічатися сім'ї з дітьми і грати настільні ігри.
Також на цій вакансії буде втілений цікавий проєкт «Школа пізнавального читання. Безпечне місце». Стосовно творчої майстерні, там будуть відбуватись майстер-класи з творчого прочитання книг і також створення книг своїми руками. Ми намагалися в цьому центрі найкращі практики сучасного читання втілити в життя. Коли просто ще немає такого центру, то буде просуватися сучасна модель промоції книги і читання. Це була Наталя Морква, вона є переможницею великого проєкту. І в нас не так багато часу залишається, хочеться наостанок. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, плани на наступний рік. Я так розумію, все ж таки буде цей конкурс проводитися і надалі. Можливо, кошторис його трошечки збільшиться. І, можливо, чи не буде додаватися якісь додаткові категорії проєктів? Ну, у нас щодо планів, да, в цьому році, скажімо, у нас закінчується наша програма, да, громадський бюджет, тобто та, яка сьогодні прийнята. Тому ми пишемо нову програму на наступні 3 роки і вже після погоди координаційної ради, після погодження депутатським корпусом, вже буде зрозуміло, які суми виділяються на наступні роки. Звичайно, ми в програму будемо закладувати збільшення даних коштів, і вже після того, як будуть підтримані координаційною радою і депутатським корпусом, можна буде сказати, які саме суми це будуть плануватися. Тому сподіваємось, що із наступного року ми також будемо проводити ці конкурси. В цьому році ми вже визначили переможців, визначили головних розпорядників бюджетних коштів. І головні розпорядники вже повинні сформувати бюджетні запити, подати до нашого бюджету на 2021 рік. І коли вже буде затверджуватися бюджет на 2020 рік, повинні закладуватися і кошти на реалізацію проєктів переможців 2021 році. Буде бачити реалізацію цих проєктів. Ну, з 1 січня вже після затвердження, да, цього бюджету на 2021 рік, тобто коли він буде затверджений, вже потім можна буде казати вже про етапи реалізації даних проєктів переможців. Я вам дякую. Наша передача добігає кінця. Тема сьогоднішньої розмови – громадський бюджет, проєкти переможці. Експерти студії, директорка департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради Тетяна Шуліченко. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Та авторка соціального проєкту «Переможця» Наталія Сараєва, одна із авторок. Дякуємо вам також за участь у програмі. А з вами була ведуча Ганна Стадній за операторським пультом Любов Таран. Почуємося, звичайно, побачимось. До зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».